Так зараз виглядає майбутня школа в селі Вишка, яку почали зводити ще у 2011-му. Будівля ще давно мала слугувати місцевим жителям. Та, як виявилось, мрії тутешніх про новий заклад поки так і залишаються мріями. Будували школу через управління капітального будівництва обласного Закарпатської ОДА. Фінансування проводилось через державний бюджет. Кошти взялися з державного бюджету в управління капітального будівництва. У 2015 році фінансування припинено, нема коштів, треба, я думаю, щоб там небагато вже залишилося робити. Там проведено світло, вставлені вікна, поштукатурено, лишилося провести водопровід, каналізацію і підлогу, і вставити двері. Проект на 12 мільйонів гривень вдалося реалізувати лише наполовину. Тим часом діти тісняться у приміщеннях колишньої сільської ради. Сюди учні перейшли після того, як стару школу зруйнував великий снігопад. Приміщення сільської ради досить велике таке, і ми то переобладнали, там був зал, ми переобладнані, зробили з них класи, зробили повністю ремонт, і діток повели, бо приміщення садика не дозволяло помістити тут 100 учнів. Хоч такі класи далеко не відповідають необхідним стандартам, приміщення дуже малі та тісні, місцеві кажуть, це краще, ніж нічого. Однак розчаровані, що будівництво нової школи несподівано зупинили. Тут багато можна, тут можна і другий відкрити. Думаю, фельдшерський пункт можна тут було зробити, бо і багато чого, тут приміщень багато є в нас. І спортзал може тут бути, садик можна тут зробити. Новий заклад вирішив і проблему з дошкільною освітою. Приміщення, де раніше був садочок, зараз використовує сільрада, відділення зв'язку та дільничний пункт міліції. Тож зараз тутешні планують звертатись до РДА та ОДА для того, щоб при плануванні бюджету на наступний рік чиновники не забули внести пункт про фінансування будівництва Вишківської школи.